фактично десь через місяць після початку вторгнення такі країни, як Казахстан, Киргизстан, Узбекистан, вони заявили про те, що визнають територіальну цілісність України в межах її міжнародно визнаних кордонах 91-го року. І, в принципі, у неопосередкований спосіб були також заяви про те, що вони не підтримують дії Російської Федерації в Україні. Тут є два пояснення цьому. Фактично, ці країни, спостерігаючи за тим, що чинює Росія в Україні, вони розуміють, що вони так само не можуть почуватися себе у безпеці навіть за наявності цієї колективної угоди про безпеку. Я скажу вам більш за те навіть, що були певні конспірологічні дані, які ми потім перевіряли з НАТО, вони не знайшли офіційного підтвердження, але неофіційно Вірменія вже починала вести певні консультації з структурами НАТО в рамках партнерства заради миру, якраз у контексті активізації посилення дій Російської Федерації в Україні. Поки що це залишається непідтвердженим, неофіційним фактом. Тобто офіційного звернення такого в Вірменії до НАТО не було, але фактично це створює дуже цікавий феномен, коли Путін, ми вже знаємо, що дуже багато парадоксів Путіна є в цій стратегії, коли він досягає абсолютно інші результати, протилежні, ніж те, що він собі задумував, то один з таких феноменів, один з таких парадоксів якраз і може бути розвалення цього договору про колективну безпеку з певним часом і більше тяжіння окремих країн до партнерства із НАТО, зміцнення з партнерства із НАТО.